Найгірша ділянка скоро стане найкращою. Буковельська фірма ПБС ремонтує дорогу у селі Піло Калузького району. Довжина ділянки 1100 метрів. Зараз це найгірший відрізок на дорозі Н-10 Стрий-Мамалига, який довелось пропустити через відсутність фінансування. Місцеві мешканці нарікають, що й забули, як виглядає нормальна дорога. Кажуть, що тут завжди було багато пилу. Через вибоїни водії змушені були виїжджати на узбіччя, здіймаючи хмари пороху. Тут дуже погана дорога була. Тут машини стояли і стояли. То старше машина. Дорога була погана. Ніколи не було тут доброї дороги. Я навіть довольний тому, що роблю так, як має бути. Так, як має бути. Все, молодці, молодці. Водії не приховують емоції, бо через вибоїни трапляються багато аварій. А ще можна було легко пошкодити свою машину. А тут постійно тут коротка дорога. Тут, як не цей кусок, то там кусок. Ну, і так куска тут, не доробили. Аби була постійно якась нормальна дорога, тут ніколи не було нормально. Добре, що роблять хоч так. Я думаю, що так добре, що хоч щось роблять до зими, бо після зими взагалі буде, напевно. Ремонт дороги проведуть у кілька етапів. Наразі тривають підготовчі роботи для підсилення конструктиву. На даному участку ми виконуємо розпушення. Після цього буде йти додавання нового матеріалу марки С7 і буде виконуватися холодна ресалька. Це з додавання бітуму і цементу до даного матеріалу. І після цього буде постелено ще два шари асфальту. Ситуація з виділенням коштів на дорогу Н-10 скрутна. Наразі їх вистачить лише, щоб відремонтувати ділянку, що пролягає через село Піло. Але у сусідньому селі Голень такі ж проблеми з дорожнім покриттям. І його також слід негайно приводити до ладу. Неважливо, чи це центральна дорога, чи дорога до кожного маленького населеного пункту, вона має бути якісна, з довгою гарантією, адже зараз це життєво необхідно для кожного населеного пункту. ПБСівці запевняють, уже за декілька тижнів місцеві мешканці не впізнають дорогу, а водії перестануть хвилюватись через ймовірність покалічити себе та свої авто.